Після розлучення із першим чоловіком Нуріком Кухілавою Анастасія Приходько чкурнула до Москви і заприсяглася більше не повертатися на батьківщину. Звісно, я біжала від самої себе, мабуть, в першу чергу, коли уїхала туди, в зв'язку з моїми подіями особистої життя. Но когда я встретила человека, который действительно, я ему поверила, и поверила искренне, почему-то даже не задумываясь о том, что будет дальше. А далі було спонтанне весілля в спортивному костюмі і новий етап у творчості. Не досить вдалий для Анастасії. За період перебування в Москві вона не спромоглася випустити жодної пісні, не кажучи вже про кліпи. Вот у меня был период, когда я была точно уверена, что я сюда не вернусь. Но время лечит, и раны все-таки тоже лечит. Поэтому, когда я жила там, в один из определенных моментов, я поняла, что у меня с творчеством совсем беда. Потому что я не могу ничего придумать, я не могу писать. Нынешний чоловік Анастасії, про якого вона не хоче розповідати пресі, підтримав її повернення до України. Поскольку он бизнесмен, он мне может подсказывать. Он действительно, вот он грамотно это как-то так делает, что я не понимаю как. Обычно я никого не слушаю. Но у этого человека, это первый человек, у которого получается заставить меня выслушать его до конца и сделать так, как он говорит. Тепер Анастасія вирішила кардинально змінити імідж. Вона відходить від образу похмурої діви, вигаданої колишнім продюсером Костянтином Меладзе. Один день я встала и поняла, что мне надоел этот негатив, мне надоел этот ореол, этот образ, который был придуман еще в 2007 году. Черные волосы, черные платья. Вот эта ведьма вышла, понимаете? І я так поняла, що, по-моєму, хватить, треба з цим зав'язувати. Співачка вже взялася розв'язувати цю проблему і знялася у відвертому кліпі на пісню «Половина путі». У новому відео співачка постане перед глядачем у самій лише футболці. Під час знімання виконавиці і балету довелося боротися з холодом. Було дуже холодно, було в павільйоні, ну, до безумия холодно. А, звісно, ми всі повинні були бути з голими ногами. У нас по кадру мы все трусимся, нам приходилось одну сцену переснимать по много раз, потому что, ну, до безумия холодно было. Окрім відео, співачка готує до релізу ще й нову платівку. Більше розгорнуте інтерв'ю із Анастасією Приходько дивіться в недільному випуску програми «Поп-конвеєр» о 21:30.